Антитеррористическая операция завершилась. Об этом заявил президент Петр Порошенко, подписывая закон о реинтеграции Донбасса. На заседании военного кабинета он поручил командованию армии подготовить варианты по новому формату АТО. Министр обороны, начальник генштаба должны будут предложить кандидатуру командующего объединенными силами и новую стратегию. Времени у них до 1 апреля. Впрочем, президент подчеркнул, что Украина по-прежнему выступает за мирное решение конфликта. Цей закон забезпечує правовий механізм, в тому числі і політико-дипломатичним шляхом повернення цих територій. Водночас я хочу наголосити, що цей закон аж ніяк не порушує жодних міжнародних зобов'язань України. Так, Павло Анатолійович, включаючи і Мінські домовленості. Як це хоче представити зараз Російська Федерація, виправдовуючи своє небажання, відвертий саботаж імплементації Мінських домовленостей.